9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські найманці поновили мінометні обстріли вздовж лінії розмежування. Минулої доби зафіксовано 10 атак, 7 із них мінометні. Окупанти випустили понад 50 мін із великокаліберних 120-х мінометів. Одного українського військового поранено. За даними штабу операції об'єднаних сил, найманці обстріляли автомобіль української сторони з ЦКК у районі Травневого, а поблизу Золотого відкрили вогонь по безпілотнику ОБСЄ. На Світлодарській дозі армійці відбили напад ворожої диверсійної групи і захопили полоненого. За добу одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. Бойовики дедалі активніше застосовують важкі міномети. Армійцям доводиться відкривати вогонь у відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розповість Руслан Смещук. Один із полігонів в зоні проведення ООС. Артилеристи відпрацьовують ураження позицій супротивника. Один розрахунок стріляє по цілі, другий у взаємодії з американською системою знаходження ворожої артилерії прикриває. Коли основну батарею починає обстрілювати ворог, захисна б'є по супротивнику. Зараз ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил загострилась. Загострення відбулося за ініціативи ворога. З початку року ворог дуже активно розпочав застосування протитанкових ракетних комплексів. Подальшому перейшов до масованого застосування мінометів. Два дні назад застосував коригований снаряд «Краснопіль», який виробляється лише в Російській Федерації. Крім того, з наступного тижня починаються масштабні російські військові навчання біля українського кордону. Нам відомо, що з Поденілка розпочинається командно-штабне навчання в з'єднаннях і військових частинах, відповідно, 20-ї загальної військової армії і 8-ї загальної військової армії Російської Федерації. Ці з'єднання перебувають в безпосередній близькості до державного кордону з півночі, вздовж Луганської області, а також на сході, яка наближена до неконтрольованої ділянки кордону. Цей час активізувалася ворожа авіація. Узагальнена обстановка за 3 години в районі аеродрому Таганрог. От ви бачите аеродром Таганрог і скільки накруток було. В цей буремний час на передову направили новітні українські ракетні комплекси. Дякую вам за виконання бойових завдань. Обладає 3 видими ракети. Одну, яку ще не взяли на вооружение, 2 у нас є. Це осколочно-фугасний і кумулятивний. На фаготі був такий у нас кумулятив. Плюс у нас є тут лучове наведення, яке дозволяє нам даже при препятствии какой-то высоты еще что-то можно обходить эти высоты с помощью самой установки. То есть нам не приходится искать или приближаться. З Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Раскольников та Антон Чиженко, телеканал Інтер. Сьогодні в Раді ЄС обговорять персональні санкції проти росіян, причетних до захоплення суден в Азовському морі. Українське питання буде ключовим у порядку денному зустрічі міністрів закордонних справ європейських держав у Брюсселі. На ній говоритимуть про ситуацію на Азові та заходи зміцнення безпеки України. Ухвалити ж новий пакет обмежень проти Москви мають наприкінці лютого. Батьківський бойкот. Жителі одного із сіл на Рівненщині не пускають дітей у щойно збудовану школу. Не діють навіть аргументи про євроремонти, новенькі меблі. У чому причина, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Зробили одного бокса і каже, ми вже зробили всю школу. Пускайте дітей в школу. Нову школу на 500 учнів у Степангороді почали будувати ще кілька років тому. За цей час звели лише першу чергу з обіцяних 4. Люди обурені за те, що навіть документи переробили, виходить. Наскільки ми всі знаємо, то йде будівництво, а переробили на реконструкцію. В школі євроремонт, але люди кажуть, роботи неякісні. Дах вже протікає, а щойно відштукатурені стіни потріскалися. Новий фундамент, який потребує нового ремонту. Куди ж то таке? Де гроші ділися, що то роблять? 9 кабінетів повністю готові прийняти школярів. Є учительська, немає лише учнів. Громада села вирішила не пускати поки діток в школу. Ми не знаємо, коли будуть починати рити котлован вже далі на будівництво, коли закінчиться цей
цей проект. Тут має бути ще один блок, має бути спортзал, а вони як це виходить? Діти поки навчаються у старій аварійній школі. У дві зміни, а уроки фізкультури проводять у коридорах. Ми не можемо дітей забрати і завести туди. Ми не можемо. Ми все, нас все громада вирішує. Початкові класи нас мали йти туди, але навіть якщо і початкові класи туди завести, всі дітки туди не вміщаються. Чиновники зрозуміти батьків не можуть. Перший корпус закладу прийняла спеціальна комісія і дозволила у ньому навчатися понад сотні дітей. Ми повністю готові до експлуатації, там є підведено тепло, все є. Якщо там десь якась є, це дані усихається, десь вона якась волосяна тріщинка пішла, це ж не причина, щоб діти не йшли в школу. Вона готова 100% до прийому учнів. На нову школу вже витратили понад 30 мільйонів гривень. Обласні чиновники запевняють, будівництво закладу триватиме і надалі, коли поступить дофінансування. Будівництво другої черги сьогодні на відсотків 50 завершене, збудована коробка, накрита, вставлені вікна. І в цьому році ми плануємо продовжувати будівництво. Хотілося зробити все і одразу. Але на секунду будівництво такої школи, а це саме 4 черги, складає сьогодні понад 90 мільйонів гривень. Жодним обіцянкам степангородці вже не вірять. Тож поки навчальний заклад не добудують, дітей до школи не пустять. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Тернопільщині зруйнувався автомобільний міст. Місцеві жителі кажуть, переправа вже кілька років була аварійною, та ремонтувати її ніхто не квапився. Чому? Дізнавалися наші кореспонденти. Обмежувальні стрічки та знаки попередження. Міст в селі Лисівці закритий уже кілька днів. Тріщало перед тим, але я собі уваги не звернув. Трішло, щось там впало, хляпнуло у воду. Але я переїхав і за мною. То я, може, був би вже і сьогодні на цвинтарі. Мост уже більше півстоліття. Кілька років тому його визнали аварійним, розповідають місцеві жителі. Чиновники обіцяли відремонтувати. Привезли машину щебню, на тому всі роботи і завершились. Нічого не ремонтували. Правда, були ленточку вчепили, що аварійний міст. Потім ми привезли якогось експерта, він встановив, що тут все нормально. Цей міст – частина державної траси. Щодня тут сотні машин. А переповнені вантажівки з місцевих кар'єрів їздили тут і вдень, і вночі, розповідають селяни. Восени тут були, збирали в сільській раді на сесії, балакали, що міст аварійний, що треба з ним що зробити. Він вже так, осадка була, може і метр мала такого, вигнуло, чи все разом з поруччям, разом з тротуаром, там ж тротуар був. Тепер водіям доводиться добиратися в об'їзд. Це гак у щонайменше 50 кілометрів. Шляховики кажуть, останнє обстеження мосту виявило, що одна із балок і справді просіла. Несправність збиралась ліквідувати цього року, та не встигли. Приблизно вартість була десь порядка більше 15 мільйонів. Тобто ми мали зробити ряд міроприємств, зняти повністю покриття, це зробити розподільчу плиту, армовану розподільчу плиту, і положити гідроізоляцію зробити по-новому, і положити два шарі асфальтобетону, як вимагає конструкція. Зараз ремонт треба, певно, буде помножити на 3. Та зводити новий обійдеться ще дорожче, кажуть чиновники. На цей момент ми очікуємо результатів експертизи. Наступним кроком буде визначення кошторисної вартості ремонту моста. І далі будемо ставити питання перед державою або перед урядом, Міністерством транспорту про необхідність спрямування певних видатків на умовах співфінансування по усуненню даної надзвичайної ситуації. Тернопільщина має понад 200 родовищ корисних копалин, тому переповнені вантажівки із піском і щебнем і далі курсуватимуть звичним маршрутом. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал «Інтер», Тернопільська область. Стан здоров'я російського екс-розвідника Сергія Скрипаля, якого отруїли новичком, погіршився. Про це пише The Sunday Times. За інформацією джерел, 67-річний чоловік досі перебуває під наглядом лікарів. Медики побоюються, що він навряд чи колись повністю одужає, адже отрута вражає нервову систему. Також достеменно невідомо, який вплив вона має в довгостроковій перспективі. Нагадаю, Сергія Скрипаля та його доньку Юлію отруїли новичком на вулицях британського Солсбері торік у березні. За даними Скотланд-Ярду, це зробили співробітники російського ГРУ.
Одразу у трьох країнах Європи цими вихідними спалахнули протести проти влади у столиці Чорногорії. Вимагали відставки уряду президента Міло Джукановича. Його та керівну демократичну партію соціалістів звинувачують у корупції. Посилилися протести і у Сербії. Люди мітингують проти президента Вучича після побиття одного з лідерів опозиції торік у листопаді. На думку активістів, так Вучич ставить під загрозу всі демократичні свободи в країні. Близько 200 тисяч демонстрантів вийшли також на вулиці Барселони. У руках тримали фото ув'язнених лідерів каталонських сепаратистів та закликали до права на самовизначення іспанської автономії. Маленька послуга. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе номінував президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію миру на запит американського уряду. Про те, що кандидатуру Трампа запропонував Абе, 15 лютого очільник Білого Дому зізнався сам. Мовляв, усе завдяки його зусиллям щодо мирної угоди з Північною Кореєю. Утім, японська преса пише, зробив це Абе не за власним бажанням, а після неофіційного запиту Вашингтона. Згідно з правилами Нобелівського комітету, лідери держав мають право висувати кандидатури на здобуття премій. При цьому інформацію про те, хто був запропонований, ким, публікують лише через 50 років після вручення відзнаки. В Ірландії виставили на продаж безлюдний острів. Просять за нього 1 400 000 доларів. Про це повідомляє CNN. На острові є старовинний зруйнований монастир і занедбаний котедж без водогону і електрики. Площа ділянки приблизно 30 гектарів. Там багато прісноводних озер, велика кількість птахів, чайок, буревісників та інших. Неназваний продавець попередив, щоб добратися туди, покупцеві доведеться придбати вертоліт або катер. Інший транспорт не ходить. Цирк та принизливий громадський міський ринок в Амстердамі пропонують реформувати квартал червоних ліхтарів. Мер Фемке Халсеба не хоче, щоб жриці кохання лишалися туристичною візитівкою міста. Ба більше, вважається принизливим і неприпустимим. За її словами, обставини, в яких працівниці секс-індустрії мають виконувати свою роботу, погіршилися. Зростання кількості туристів, які відвідують квартал любові, ставить також під загрозу їхню безпеку. Тому Халсеба готова розглянути будь-які варіанти зміни статусу кво. Косово вперше відзначило День незалежності військовим парадом. 11-й рік існування молодої країни відсвяткували маршем новоствореної постійної армії. Частково визнана держава отримала її лише торік. У грудні парламент проголосував за створення війська із 5 000 солдатів. Сербія це рішення розкритикувала, однак жителі Косова щасливі, бо певні, що отримали надійний захист. Головна мета, за яку боролися наші діди, досягнута. Ми отримали свободу. Тепер у нас є своя армія, свій уряд, своя поліція та суди. Немає більшої радості на землі. На Тайвані визначили найдружнішу та найспритнішу сімейну пару. Для цього 20 китайських подружжів узяли участь у традиційному чемпіонаті. Серед завдань – якнайшвидше донести жінку, яка сидить на стільці, прив'язаному до чоловікової спини. А ще разом подолати дистанцію у важких дерев'яних черевиках. Такими сімейними розвагами у Піднебесній продовжують святкувати настання Нового року за місячним календарем. Назад у минуле на лижах. У містечку Смржовка на півночі Чехії влаштували ретроперегони зі старовинним спорядженням. Участь у них взяли кілька десятків людей у традиційному одязі та на дерев'яних лижах. Їхати можна лише попередньо добряче змастивши їх воском. Спортсмени спробували себе у швидкісному спуску, паралельному слаломі та навіть стрибках із трампліна. Такі змагання проводять уже у 24-те. Ми з друзями вирішили відтворити на цих схилах традиційні лижні перегони. Не з нагоди якоїсь події з історії чеського спорту. Нам просто хотілося покататися на старовинних лижах. А ще ми на старих велосипедах їздимо. Просто живемо в стилі ретро. А в Індії визначають найвправнішого йога на пілоні. У Мумбаї розпочався перший у світі чемпіонат з цієї незвичайної дисципліни. Помірятися вправністю і гнучкістю взялися 100 учасників із 15 країн світу. Серед них і чоловіки, і жінки. Судді оцінюють складність виступу, а також його відповідність вченню про гармонію тіла і духу. Організатори ж сподіваються, що цей вид спорту невдовзі додадуть у програму азійських, а згодом і олімпійських ігор.
Невеличку німецьку комунну заполонили гноми. 3000 людей вбралися у костюми смурфіків, популярних героїв коміксів і мультфільмів. І навіть встановили рекорд. Більше про зустріч казкових персонажів розкаже Ольга Жидецька. Сині обличчя, сині руки, сині футболки і незмінні білі ковпаки. Цими вихідними німецьку комуну заполонили шанувальники історії про пригоди маленького народцю, що підкорив серця дітей і дорослих по всьому світу. Ми тут всі засмурфилися. По-справжньому, як гадаєте, ми гарна пара? Вигадав смурфиків бельгійський художник П'єр Кюліфор ще 70 років тому. І відтоді кумедні лісові мешканці стали популярними героями коміксів, мультсеріалів, фільмів та відеоігор. Потанцювати, поспівати та повеселитися на щорічні смурфозборища з'їхалися фанати синьолицих коротунів чи не з усієї планети. Книга рекордів Німеччини підтверджує, сумарна кількість смурфиків, які тут зібралися, становить 2762. Насправді їх тут було більше, але декому бракувало деяких предметів одягу, тож ми не врахували 88 учасників. Така перемога надзвичайно тішить учасників фестивалю. Ми побили світовий рекорд. Це просто божевілля якесь. 2006-го встановити рекорд нам не вдалося. А ось тепер так. Дивовижно, неймовірно, ми це зробили. Попереднє досягнення смурфоспільноти протрималося 10 років. Тоді на зібрання у Вельсі прибуло 2510 казкових персонажів. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Півтисячі танцюристів з усієї України зібрав бал українського танцю у столиці. Як усе було, бачила Іванна Ілліна. Червоні чобітки, джинси або спідниця та вишиванка. Такий дрес-код встановили для учасників балу українського танцю. Півтисячі танцюристів з'їхалися з усієї України. Наймолодшому – 10, найстаршому – 65. Насправді, саме головне – це, щоб українська хореографія, а саме народний танець, розвивався кожного дня. І щоб дітям подобалось. Ми хочемо показати, що можна танцювати українські танці, народні танці. І це може стати частиною такого руху за відродження української хореографії. Полонез, краков'як, подолянка та навіть осучаснений вальс. Усі ці танці учасники готували понад півроку, розповідають, домовлялись між собою. Тож доки одні тренувалися танцювати польку, інші вчили гопак. У нашого колективу дуже велика почесна місія. Ми маємо закривати бал і ми танцюємо гопак. Цей гопак – нова, якби новий етап нашому розвитку, нашого колективу. Він поставлений півроку назад, і ми весь цей час наполегливо над ним працювали. Учасники кажуть, завдяки таким заходам любов до українських народних танців передаватиметься з покоління в покоління. Молоде покоління, воно переймає досвід покоління більш зрілого віку. І тим самим покоління зрілого віку передає свої традиції, свої навички молодому поколінню і тим самим збагачує його в плані хореографічному. Відтепер, за словами організаторів, бали українського танцю в столиці планують зробити традиційними. Іванна Ілліна, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.